Минулої ночі в Болградському районі затопило село. Потужний дощ завдав шкоди селу Табаки. За 40 хвилин випало 7 сантиметрів опадів, коли у самому Болграді майже 5. Місцеві ЗМІ повідомляють, що за годину кількість дощової води досягла двомісячної норми. Очевидці негоди розповідають, що її потоки розмили вулиці та перетворили їх на сміттєзвалище.